Не заощаджуй на безпеці. Шкода Кодіак зі знижкою 38 тисяч гривень. Сьогодні Associated Press вийшли з новиною про те, що Збройні сили України відвели танки «Абрамс» з лінії фронту через загрозу російських безпілотників. Ми знаємо, що російські безпілотники дійсно грають величезну роль. Росія тут, скажімо так, постійно себе покращує, модернізує свої БПЛА, тож саме через це зараз така є серйозна загроза для нашої бронетехніки. І от Associated Press пише, кажуть, журналісти поспілкувалися з американськими військовими чиновниками. І от зацитую, що каже їхнє джерело. Каже, що Україна поки що відійшла на другий план у своїй боротьбі з Росією, використовуючи бойові танки «Абрамс», надані США частково через те, що російська війна з використанням безпілотників зробила їхню роботу надто складною для того, щоб їх не виявляти і не атакувати. Агентство нагадало, що Сполучені Штати надали 31 танк в січні 23-го року, і от станом на цей момент відомо, що принаймні 5 було втрачено. І от каже Associated Press, що з використанням безпілотників ситуація на полі бою змінилася і ускладнила для України захист танків, які швидко виявляють і на які полюють російські дрони. Тому поширення цих безпілотників на полі бою в Україні означає, що немає відкритої місцевості, де цей танк може спокійно виїхати, прорвати якісь позиції і не бути атакованим російським безпілотником. Тим не менш, чиновники американські, військові генерали кажуть, що знають про цю проблему і от будуть працювати з українцями над перезавантаженням тактики для того, аби українці змогли спокійніше використовувати танки «Абрамс», і, звичайно, що не будуть вони, як то кажуть, стояти і чекати кращих часів. Ми ж нагадаємо, що коли ці танки «Абрамс» були доставлені в Україну у вересні 23-го року, і ще тоді наш голова розвідки Кирило Буданов говорив про те, що Україна буде використовувати танки «Абрамси» тільки для добре спланованих проривних операцій. І насправді за півроку лише 5 танків було втрачено за попередніми даними. Були насправді і відео, і фотографії підбитих цих танків з різних точок фронту. Але от лише 5 танків було втрачено, тож зрозуміло, що Україна дуже цінує цю допомогу Сполучених Штатів і дуже обережно використовує той вид озброєння, який суперцінний, і дійсно використовує його тільки для дуже добре спланованих операцій, тому що бачимо, що російські безпілотники все ж таки можуть дістати буквально всю бронетехніку, яка є зараз на полі бою. Я тут уточню, додам, бо ми показували різні «Абрамси», щойно поки Настя розповідала про цю новину. Україна отримала не найновіші моделі, скажімо, не найбільш модернізовані моделі типу цих танків «Абрамс» від Сполучених Штатів, а отримали, власне, ми танк ще 80-х років. М1А1, здається, так називається його модель, так, його модифікація, і, власне кажучи, там усіх цих просунутих типів броні і так далі, інших там систем оптичних, наведення і так далі на цих танках загалом не було. Тобто ці танки, в принципі, на рівні тих же леопардів німецьких, теж не найсвіжіших, скажімо так, були по своєму оснащенню. І ці танки Україна активно ввела уже в бої після того, як контрнаступальні дії літні відбулися, тому що вони надійшли пізніше. Вони надійшли восени, у вересні минулого року, і вже фактично брали ці танки в таких активних боях участь біля Авдіївки на Донеччині, де от якраз декілька таких машин було втрачено внаслідок російських ударів і з артилерії, і ударними безпілотниками. Безпілотники залишаються безперечно зараз головною такою загрозою, таким дійсно ікс-фактором, фактором змін на полі бою і загрозою для бронетехніки, зокрема.